Сьогодні, 17 листопада, одне з найулюбленіших наших свят – Міжнародний день студента. Студенти завжди були генераторами нових ідей, та завдяки яких відбувається рух вперед. Ми щиро раді зустрітися у стінах рідного коледжу, де стає гамірно від позитивних емоцій, щирих розмов та музичних звуків. Вітаю вас з Міжнародним днем студента. Бажаю успіхів та міцних знань. Впевненої мрії і солодких бажань, цілеспрямованості і сміливих людей, чудового настрою та вірних друзів. Бажаю йти по життю з гумором, навчитись правильно розподіляти свій день так, щоб на все вистачало сил та часу. Нехай студентські роки завжди були яскравими, світлими і незабутніми, щоб студентський запал ніколи не вичерпувався, а студентські друзі завжди були вірними. Нехай місячну стипендію виплачує щодня. Заліки та іспити складаються на відміну і автоматом, а сесія настає тільки за власним бажанням. Нехай буде однаково гарним кожен день. І екзамен, і вихідний. Вітаємо!